Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи по білій грибочці високогір'я Карпат. Сьогодні вівторок, число вроді 3 жовтня. І 8 година, нібито ранок ще, а нібито вже робочий день починається, ніби день. 8 година дня, я сьогодні не один, знову, я сьогодні з сином, і будемо пробувати знайти білих грибів. В цій місцевості переважно тільки білі. От. 6-го вийде. Будемо фіксувати, ви побачите, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. І так, що ж, вперед по білі грибочки, якщо вони будуть, звісно. От перший білий, син уже. Більше десятка має, а в мене тільки один екземпляр. Нічого, ще все впереді, день тільки почався. От у нас ще один грибочок, а ось там яка парочка. От парочка закоханих. І що ми, буду вас розлучати чи що? Ні, попробуємо разом взяти. Осики. Яка краса. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає. І ми на горі сонце зустрічаємо. Всім привіт, народ, слава Україні. Так, прийшовся я, місць 10, пусто. Ого, а чи найду я сьогодні хоч з 10 грибочків, не говорячи про 20. Ну, але вже захожу на такі свої гарні місця. І так і знайшов я молоденького. Але в цьому лісі грибочки якісні. Це хоч одне тішить. Що ж, вперед. Будемо бачити, чи ми сьогодні будемо риби збирати, чи займатися туризмом. Є другий білячок. Але тепло, таке враження, та як літній. І м'який такий. Тепло на дворі, вони пішли в ріст, витягуються. А коли холодно, то вони такі робляться, булочки набиті. Знайшов одного грибочка молоденького. І тут є другий. Ще в лісі темновато. Тут третій.
Йдемо далі. І тут ще два. Так, нема. Так. Так, я знайшов красоту. Ох, яка то красота. Опа. Ось тут така. Ох, цей потужний рибок. Ох. Тут ще. І тут два. Так, щоб не акуратно не роздушити. І тут. І тут. Так, дивимося. Є ще. Ось тут. Ось тут. Так. Значить, треба пройтися цією старою дорогою. Тут по цій старій дорозі люблять білячки попадатися. Так, і ще знайшов двох у березі. І отой малесенький. Тут зародки. Так. Добре, ми ж тут походимо, файно. Які білячки ще знайшлися. Ось два. От. Ось там один. Які білячки чудові. Ось один. Там бачу другий. Ще треба до нього добратися. Так. О! Гарнюні. Який грибок виніс в яєднику. А. Красючо, красючо. О, ламався. А. Корінь хробосливий. Шапка на дісце без живності. Знову яка парочка. Це такий гарненький білячок. Що попадається. Десь там один. Ну, але вже хоч не так сумно ходити. Так погано їх видно. Але так як то моє місце, я ходжу так дуже повільно. І добре придивляюся. Це вже старенький. Але нічого, гарний, беремо. Так, здалека побачив. Там отого гриба. А цього не бачу. Ні цього не бачу. Ні цього.
Нічого. Так, треба акуратно під ноги дивитися. Це місце цього року ще не родило. Так. О, чуть не став, добре. Добре, що ногою. Перше. Перше ту ожину забрав. Так, почало родити. І тут на моїх місцях. Але як... А, тут мишка погризла. Отут, але тут якісь... Ой. Старенькі такі. Нещасні. Там ще. Так. Ото є. Опа, сломав. А там ще є один. А ми тут тоже любить. Тут ще люблять вирости. Що мишка корінець повідгризала. Так, тут не видно. Добре, йдемо робити порядок з тим. Знову яка парочка. Як на малюночку. Ой, які чорнобривці. Один. Ось другий. Зразу не бачу. От ще третій. Ох, як голубок. Все. Відкопав. Дрібненький. Молоденький. Але що? В лісі земля досить суха. Але все рівно, значить, рибові вистачає роси ранішньої. Зайшов я на таке гарне своє місце. Кручуся, думаю, невже нема. Але є. Так і не йшов. Ух ти! А я тільки одного цього бачив. А тут в листочках нічого не видно. Ох! Які красочки! І тут є. Ще треба тут уважно подивитися. Так, знайшов я ще чорнобривих. Десь має бути ще. А є ще. То червоняк. Але цей з такою коричневою шапочкою. Так, а ну дивимося.
не видно більше. Нема. Так, тільки сказав, що нема. Ношу цього. А є. Дуже погано гриби видно. Ух ти. Так, зайшов я по дорозі, перехожу на другу ділянку і знайшов от білячка, але він же все зігнив, мишка ножку перегризла і все. Але тут є такий красивенний. О. Так. Треба тут уважно походити, подивитися, бо по листю нічого не видно. Ось які ще два неподалік. Один і ось другий. Який біляк сховався. Уже старший, поважний. Ох, які білячки. От один, другий, третій. Той вже підігнив. Дивимося, тут такий молоденький, молоденький середнячок, молоденький. Йдемо робити порядок. Більше вроді не бачу. То ще не кінець. Ось тут зійшов чуть нижче, тут є білячок. Ось там є молоденький. Ось тут є. Йдемо нижче. Може дещо тут є. Є і тут, от. О, які тут. Ось які тут. Місцинка гарна. Так, бо я забуду, де я знайшов. Тут треба попрацювати. Так, йшли ще нижче. Вроді не видно. Здалеку не бачу. Добре, йдемо працювати. Ви можете уявити, які тут корчі. Може, камера так не передає. А тут гущак непролазний. І ніяк я не можу на свою стежку з самого початку попасти. Але ось. Ось. За чим я сюди йшов? О. Думаю, тут з пару таких великих знайду. Гущак такий. Йой-йой. Так, а це місце мене рідко підводить.
Ох, які красиві грибочки. Це не білий. Вламав. Але на цій ділянці хрубошливі гриби. Ну, але що зробиш? Будемо зараз щось обрізати. Вже так придивляюся по листю. Уважно. І так і побачу. Опа. Опа, стоп. Добре, що дивився під ноги. Так би його роздушив. Дивитися добре під ноги. Але то є. Пішов тих двох грибів, розглядаю. А цього гіганта не бачу. Як так? Як так може бути? Ох! Оце потужний грибок. Ай! Що, ліз я по того гриба до гори, а тут моя нога стояла. І мало що бракувало, щоб я цього грибочка не став на цього грибочка. Дуже погано видно. Треба так дуже уважно придивлятися, бо можна роздушити. І як це такими грибочками не піти до лісу? Один. Ось які. Беремося перше до цього. О! О, висмикнув. Ого! Обернути дерево. В другу сторону. О. Ей, я ж міцний хлопак. Дерево на місце. Може ще виросте. О, ще одного бачу. Ось такі вирісти. О, мишка його під'їла трохи. Більше не бачу. Здається, не бачу. Ось цей до копочки. Отако. Ой, який.
Білячок сховався під ялиночкою. О. І думав, я його не побачу. А зір мене до охти. Ух, як він прикріпився до землиці. О, булочка яка. Нас цікавить от його бук. Там полюбляли білі рости. Ідемо зараз заглянемо. Ось той бук. А грибниця ще дрімає. Ще не хоче родити. Там хіба сироїжка одна. Друга сироїжка. І все. Слабовато. Ох, які кавалки. Той вже добряче під'їли. Оце який грибок. Ну, а тут які грибище. Ой, грибище, грибище. Ого, все, я вже йду додому. З таким рибком. Обух. Корінь під'їли. А це які? О, також потужні. О. О. Це грибки, таких три грибка. Вечеря на цілу сім'ю велику. Так продивляюся, продивляюся, то в березі такий грибок виріс. О. А може ми його потім заберемо. Я буду повертатися, ти забери. Ну як рі заберу, то хай забираю. Я так там подивився, дивлюся, тут молодий білий виріс. Ось. Ось який гарний. Ого, гарний, навіть. Досить гарний. Яка булочка. Булочка. О. Ось який білий. Хотів на волю. Знати, чи він добрий. Зараз ми його... Ух ти! Тут так з-під дерева. Попробую його витягнути так. Не. Ух, під самим деревом. Трошки дерево забрали. О! Він благородний білий. Так, вже присів я робити порядок з тим. Дивлюся, а що тут там таке є? Е, це підпечок. Я вже думав, що я гриба не побачу знову. Це дуже гарне моє місце. Таке яма. І тут така булка. Ого-го. Так. О.
А з тої сторони ми ще чисто зрізли. І хробочливий. Але нічого. Зато з цього ракурсу гарний грибочок. Добре, вперед. Йдемо помало до мого суперкозирного місця. Подивимося. Може почало родити. Так, щось лажу. Сумнувато стало. Там щось бачу. Треба піти потім. Не потім, а зараз. Коли оцього білячка візьмемо. Ох, які красиві червонячки. І тут такі два в купці. І тут. А тут такі три. І тут молоденькі. Поки що їх не беремо. Ох, люблю я ці місця. Тут такі булочки ростуть. Який козак. Так, зараз може ще братика знайдемо. Так, я так і знав, що я ще братиків маю знайти. Ох, які красивені грибочки. Мишка не погризла їх. Але тут ножка яка довга. Ой, видно було десь отак. Скільки сантиметрів? 15. Так, зараз ще будемо шукати братиків. Немає десь тут ховатися. Який красавець! Який ще грибок виріс. Лист. Буковому листі. Так, невже я першого білого знайшов на своєму суперкозирному місці? Хробочливий ужас. Я все отут, у мене таке місце невеличке, і то орієнтир для мене. Чи варто ходити, полазити тут чи ні? О, дивіться, ще є. Ова! Це вже мені дуже подобається. Ну що ж, значить, треба полазити. Добре. Ух ти, такий ще побачив. Тут їх взагалі не видно. Грибів. Добре. Йдемо зараз походимо, подивимося. Так, знайшов я ці три. І вже придивляюсь так. І є ще маленькі. Так, це мені дуже вже подобається. Як почало родити моє суперкозирне місце. Нарешті я дочекався. Я вже тут сижу на колінах і вже придивляюся. Отут грибів взагалі не видно. Так, там вже згнив. Отут такий
виглядів. Бусли. О, ще є один. Так, є ще один. О. І отут є ще. Так, мені здається, що і там ще є. О, я кажу, що там ще. О, є ще тут. Тут треба на колінах ходити. Бо інакше ніяк. Не видно. Так, акуратно. Так, ще є. Я вчасно попав. Я пильнував тут довго місце, щоб не втратити тоді, коли воно починає родити, щоб не прийти, а тут все погнило. І якраз я трапив тоді, коли треба. Ось є ще. Не бачу більше. Ох, тут якби досік пройшовся. Тут так якби було, так як того року. Приходжу сюди, набираю рюкзак і йду геть. Так, так, є ще. В ягіднику більшенькі. Там знайшов цього гриба. А тут за смирічку. Що то суха смирічка. Зайшов, тут є. Так, цей вже гнилий, зігнив. О, а тут два, я цього не бачу. Але дуже хрубочливі. Нічого, ми зараз будемо перебирати тут. Ще несу до купки отих грибів, і тут ще є. О, цей твердий, цей вроді не хрубочливий. Так, оцей вже достойний екземпляр. Опа! О! Ще не встиг зігнити.
Ну що ж, походив я по своєму суперкозирному місці. І от такий результат. Як для початку, що тут тільки почали родити гриби, це результат дуже, дуже хороший. Добре, йдемо робити з ним порядок. Сиджу собі спокійно, чищу грибочки. А тут повертаю голову Єше до кубки. І ще є. Нічого не видно тих грибів. Нема більше. А може є, я їх не бачу. Так, помалу схожу я вже до машини, бо вже рюкзак вже повний, але ще по дорозі мені попалися. Ось такий чорнобривий. І ось тут такий же хороший білячок. Опа! Ох! Вже направляюсь до машини, не попадаються мені грибочки білі. І ще я би мав охоту, то в мене таке гарне місце є. Ще би піти, опа, ще би піти подивитися те місце. Але вже повний рюкзак, вже тяжко. Але так, як я роблю завтра, перерив, бо вже ноги болять по тих шкарпах лазити, то може так і піду, ще скочу туди гляну. Там гарне місце. Так, на то місце, що я хотів подивитися, грибів не було, але я вже направляюся вниз. Зайшов ще на одне місце по дорозі і от є гарненький. Так. І тут два молоденьких. І тут вже старшіщі. Ось такі. Добре, ще зайдемо якраз по дорозі на три місця і будемо йти геть. Прямо на дорозі який біляк мені попався. Дивно, що тут рибарів не було. Зараз будемо дивитися, чи беремо його, чи ні. Ладно. Так, теж передостаннє місце моє. І ще знайшов грибочки тут. Ні. Тут я все мушу знайти. Тут все любили. Ой, молоденький. Так, що йдемо глянемо траву. Тут таке гарне місце, тут такі козаки любили рости, лише певно не час. Ось, і ще тут. Добре.
все, це останнє місце моє на сьогодні. От показує. Я один. Вже починає підгнивати. Цей вже зігнив. І ще один. Добре, направляємося до машини. Завершив я свій похід по білі гриби в Карпати. Похід вдався. Назбирав непогано сьогодні. Показую результат. Тут повний кошик. Кажу, кошик, рюкзак. І ось також у пакеті. Ну, кілограм 15 точно є. Гриб осінній, важкий. Всім бажаю вам миру і добра. Будьте здорові. До побачення і до скорих зустрічей. Ніхто не клюнув на старого гриба білого. Того, що ми залишали, забираємо. Забираємо. Дивимося. Ну, та він ще гожий. Він ще вроді гожий. От і завершилася чергова поїздка високого гір'я Карпат. Поїздка вдалася більш-менш. Щось ми підбирали. Син каже, також задоволений. Ну і в мене не біда. Показую результат наших походів. От результат. Біленькі які рибочки. І тут. І відносно затратили ми зовсім мало часу. Затратили ми всього-навсього 4 години. За 4 години це добротний результат. Ну, а вам бажаю 100 крат більше назбирати грибочок. Як ми назбирали. А також здоров'я і мирного неба над головою. Ліс наше багатство. Будьте добрі. Не засмічуйте то багатство, воно і так хворіє. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання, хай повернуться до вас вторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей.